вже стало доброю традицією в усьому світі до дня заснування Міжнародного олімпійського комітету 23 червня 1894 року відзначати Олімпійський день. Олімпійський день – це масштабне свято спорту, де кожен знаходить собі заняття до душі та може відчути себе справжнім олімпійцем. У Смілі свято спорту організували на центральному стадіоні «Юність». Відкриті тренування цього дня влаштували керівники усіх секцій дитячо-юнацької спортивної школи «Олімп». От свято, саме свято – це Олімпійські ігри. А Олімпійський день, от ми хочемо показати, що таке тренування. Кожен день тренування, наполегливе тренування, ці кроки до перемоги, шліфування майстерства свого. І ми зробили олімпійські види спорту і неолімпійські види спорту, вивели всіх діток показати, як проходить тренування. Дитячій юнацькій школі футбол, веслування, гімнастика спортивна, регбі, це називали легка атлетика, два тренера і єдиноборство, тайкондо олімпійський вид спорту. Зараз карате буде в цьому році, в 21-й році на Олімпіаді в Токіо буде презентуватися і карате. Яку версію, це подивимося, от там зробили на вибір. Будуть проводити, це буде проводяща сторона та країна, яка проводить, буде вирішувати. Приблизно з 8 років, з 9 і до закінчує школи до 17 років. Є у нас учні, наші учні, які ще виступають уже ще вчаться в школі до 21 року, але виступають уже по юніорам, тобто їм дуже важко зараз. Вони школярі, а виступають уже по дорослим. Дуже не вистачає інвентаря, спортивного інвентаря. Ще якщо ми справляємося по ремонтам, по залам, по щось знаходимо, з школами співпрацюємо, з освітою співпрацюємо, знаходимо порозуміння, то інвентаря дуже важко з інвентарем. І по всім видам спорту. Тренери запевняють, що діти нині надзвичайно активні і подають великі надії у спорті. Головне – зацікавити їх і забезпечити їм умови для ефективних тренувань. Енергійні дуже діти приходять, батьки приводять, тому що вони вдома не можуть всидіти. Ось сьогодні я провела з ними розминку, тобто проводимо розминку, бігові вправи, зараз стрибкові вправи будемо робити, силові. Тобто те, що робимо на тренування, готовлю їх до змагань. Ось в основному у нас бігуни та стрибуни, тобто біг на короткі дистанції, стрибки в довжину з розбігу. Сама не реалізувалася як спортсменка, то в мене є чемпіони, в мене є в збірну вже попала і Оля Гноєва, і Бабіцька Маргарита, вони в кандидатській, в резервній збірні України. Тобто ще теж підходять малі ще на підході, як кажуть. Подають надії. Так, Та дай Бог, щоб вони хотіли і займались. Тому що легка атлетика – це такий вид спорту, я б сказала, ну, не дуже в пріоритеті, тому що, по-перше, важко бігати, стрибати, це все время, тобто це дуже важко, технічно дуже важко їх навчити техніки бігу, стрибків, тобто навантаження і у тренерів дуже високе, намагаємося Смілу прославити. Сміляни вже мають здобутки у спорті, якими можна пишатися. Представники влади запевняють, що нині всіляко сприяють фізичному розвитку молоді та активно пропагують різні види спорту. У нашому місті діє три програми підтримки розвитку спорту. Ми підтримуємо не лише юнацький і дитячий спорт у місті, а ще й сприяємо розвитку спорту ветеранів, учасників АТО, активістів різноманітних, молодіжних, громадських організацій. Взагалі в цьому році дуже багато фінансувалося видатки на харчування спортсменів, на перевезення до місця проведення змагань. Також відшкодовувалися витрати спортсменам за проживання. Дуже багато привозять спортсмени перемог і є нам чим пишатися. Яскраві показові виступи та спортивну майстерність цього дня на відкритих тренуваннях продемонстрували юні хортингісти Сміли та вихованці секції тхеквондо. Put that shit in slow motion, yeah. I feel like an astronaut in the ice.
She said that I'm cool. I'm like, yeah, that's true. I believe in G-O-D. Don't believe in G-H-O-T. She keep playing me dumb. I'm a player for fun. Y'all don't really know my mental. Let me give you the picture like stencil. Falling out in a drought. No flow rain was I'm pouring down. See that pain was all around. See my mode was let me pray. I've been going right around. Got that rebate dope spine. They say that I'm so fine. You could never match my grind. Please do not know with my time. What you know about rolling down in the deep when your brain goes down. Діти сьогодні демонстрували різноманітні елементи, командні та особисті, такі як спаринг, такі як формальні вправи, формальні комплекси, командні формальні комплекси, спецтехніку, силові перебивання, і демонстрували, чим вони по факту займаються безпосередньо на тренувальному процесі, які вправи вивчають та чому навчилися за період співпраці з нашою секцією. Які перемоги вже маєте, які досягнення вихованці? Маємо різноманітні досягнення на різних рівнях чемпіонів області, чемпіонів України, призерів чемпіонату Європи та чемпіона світу Колесникова Нікіту на останньому чемпіонаті світу серед юніорів. Цього дня почесними кубками відзначили трьох вихованців секції тхеквондо – Нікіту Колєснікова, Кирила Хоменка та Ігоря Стоколяса. Ці спортсмени вже є чемпіонами України, а нещодавно увійшли до збірної України. І вже в жовтні в її складі захищатимуть честь держави на чемпіонаті Європи в Греції. На водному плесі увесь цей час активно тренувалися веслувальники. Таким чином усі учасники відкритих тренувань на центральному стадіоні «Сміли» відзначили Олімпійський день, долучившись до олімпійських ідей та цінностей.